Господь з вами, читання святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус промовляв до натовпів таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю, і чи спить, чи встає, вночі чи в день, а насіння сходить і росте, як, але як він не знає. Сама по собі земля родить плід, спершу стебло, потім колос, а тоді. Повно пшениці в колосі, коли ж дос, доспі, доспіє плід, він нехайно посилає серп, бо настали жнива. І він казав: до чого уподібнемо Царство Боже, або в яку притчу помістимо Його? Воно, як зерно хірчиці, гірчи, коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі. Та, коли посіяти виростає і стає більшим від усякої городної рослини і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птаги небесні. І багатьма подібними притчами Він говорив їм слово, наскільки його вони могли слухати, Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював: Слово Господнє! І Христа. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі. Ісус сьогодні наші очі, нашу увагу звертає на щось дуже маленьке. Це зерно гірчиці. Напевно, ми чули про те, що це зерно гірчиці є, є дійсно дуже мале, навіть кажуть, що воно є менше, ніж зернятко маку. Але Господь якби показує та нам таку силу цієї малості, цей потенціал, яке це зерно має в собі, цю енергію, яку воно має в собі. Адже з цього зерна, з цього маленького зерняти в змозі вирости майже як дерево, так? як каже Ісус, що, що на ньому потім гніздяться птахи небесні. Сила малості. Такий потенціал. І, напевно, Ісус, говорячи ці слова, хотів якось так підбадьорити і показати своїм учням, бо говорить про Царство Небесне, що вони, хоча є такою маленькою зараз спільнотою, адже Ісус вибирає 12 апостолів. Це маленька група людей, пізніше, хоча за ним йдуть натовпи, але знаємо, що в кінці. Дуже мало залишається з Ісусом, багато все-таки його залишає, багато відходить від Нього, віддають Його на смерть. Але Ісус якби хоче показати цій теж першій християнській спільноті, що це царство небесне, власне, воно має таку логіку зерна зерна, яке дуже маленьке, але яке росте, яке має в собі великий потенціал завдяки цій Божій благодаті, Божій силі. Можна би сказати, так, дійсно дивлячись на історію церкви, теж так дуже буквально ці слова Ісуса здійснилися. Можна би сказати, теж, якщо так прямо дивитися на статистики, що, так, що дійсно сьогодні є церква, що сьогодні християни є найбільшою релігією в світі, що, може, з цієї маленької групки учнів Ісуса, сьогодні учні Ісуса є по всьому світі, таке є царство. Небесне, як це маленьке зерно гірчишне, яке розростається. Постійно в різних країнах зростає кількість християн. На жаль, в деяких країнах зменшується. Так? Але таким є власне Царство Небесне, каже, каже Ісус. І можемо бути дійсно теж вдячні тому, що, що це не ми, це не нашими силами, але Бог діє. І можемо інколи теж в нашому суспільстві, в нас, в країні, можемо інколи почуватися в певному сенсі, як таке маленьке зернятко. Так? Буває, що ми знаходимося десь в різних групах, в, різних, в нашому суспільстві. Буває, що ми, як, як віруючі, інколи можемо почуватися самотні, коли хтось коли нас оточує, чи більшість людей. Які не знають Бога. Але, власне, хочемо дійсно вірити, що, що Бог діє і хоче діяти, хоче діяти теж через нас, хоче діяти через нас в цьому суспільстві, хоче, хоче діяти через нас, щоб Боже Царство зростало там, де Господь нас посилає, як його учнів, навіть якщо ми є маленькі. Це зерно гірчичне, цей, цей символ гірчичного зерна, він також може нам і говорити про такий потенціал, який Бог закладає в кожного з нас, в кожну з нас. Потенціал щось, що, до чого Бог теж нас кличе і дає нам, кожен з нас отримує завдання. Може, не якесь не завжди це є. Буде якесь завдання, щоб впливати на весь світ. Так? Не завжди це є якісь масштабні речі. Часто це є навіть такі малі щоденні речі, але кожен з нас отримує, має в собі цей потенціал, який дає Бог, щоб чинити це наше середовище кращим, щоб чинити світ кращим. щоб... Спричинятися до зростання Божого царства там, де ми є, там, де ми перебуваємо, там, де ми працюємо, там, де ми навчаємося. Бог хоче діяти через нас, через мене і через Тебе, через це конкретне, щоденне служіння, яке ми виконуємо. Бог хоче, щоб Боже царство зростало. Навіть якщо, може, інколи нам здається, що ми є, як це маленьке, гірчичне. Зерно, але воно віримо, що має великий потенціал, бо з нами через нас хоче діяти Бог. Брата і сестри, нехай дійсно цей потенціал, який Бог дає нам, наші можливості, наші дари, будуть якнайбільше використані, власне, на Його славу для добра людей, бо до цього нас Бог кличе. Сьогодні ми чули в першому читанні. Про Давида. Він отримав дуже багато від Бога, отримав дуже величезний потенціал. Але, на жаль, також сьогодні чуємо про це його падіння, про те, як він грішить, як він відходить від Бога. Хоча Бог його не залишає. Хоча далі Ісус потім буде називатися Сином Давида, так? попри те, що Він падає, відходить від Бога. Бог не залишає, Бог якби, дає своєму милосерді його піднімає. Давид пізніше кається. Але це нам теж показує про те, що нашу енергію, наші можливості, наші дари інколи не можемо використати не в той спосіб, до якого нас Бог запрошує, кличе, до якого Бог нас створив. Ця Божа благодать дійсно допомагає нам жити і, і розростати, і чинити, що Боже Царство буде поширюватися навколо нас, там, де Бог нас.